Верхній храм Всеукраїнського санктуаріум Бердичівської Божої Матері гостинно відчинив свої двері перед черговим паломництвом. Цього разу по заступництво до Діви Марії та у своїх молитвах до Господа зверталися медичні працівники. Близько 120 медиків із Києва, Житомира, Хмільника, Коростишева та Бердичева відвідали українську святиню. Частина із них вперше, частина була тут ще до її відновлення. Святу літургію у храмі відправив єпископ-помічник Києво-Житомирської дієцезії Віталій Скомаровський. У католицькій церкві, розповідає священик, існує душпастерство професії, і медики стали першими паломниками, котрі об'єдналися навколо Бердичівської Божої Матері, так би мовити, за професійною ознакою. Я думаю, що праця медичного працівника є дуже близька Богу, тому що він теж, як був тут на землі, зціляв людські серця і зціляв теж тіло людини, духа людини. І тому так склалося, що, власне, медичні працівники зібралися першими тут. Яка мета? Просто зустрітися і разом молитися. Тому що кожна професія має свої труднощі, але професія лікаря, професія медичного працівника є такою специфічною, і це є таке служіння милосердя, яке вимагає теж великої сили і сили до любові. І тому ми молилися про те, що Бог зіслав своє благословення, допоміг нашим медичним працівникам дійсно добре виконувати свої обов'язки. Тим більше, що це люди віруючі, і я думаю, що їм це теж така складність, правда, в сучасне, сьогодні служити, коли стільки проблем переживає наша система охорони здоров'я. Ісус втілює у собі чимало професій, та, скоріш за все, лікар – це його призначення номер один. Господь зцілює від гріховності. Медики турбуються про людське здоров'я, Бог теж дає змогу втішатися здоров'ям і духом. Лікарі знають про своїх пацієнтів мало не все. Господь за стуком серця відчуває кожну людину. Терапія серця – найважливіше для нього. Людина може дихати, ходити, працювати, але бути мертвою для Христа, бо має мертве серце. На думку священства, нині людям залишається лише один шлях до зцілення – вчинки. Вони не обов'язково мають бути масштабними і геройськими, але лише вчинками можна виказати свою віру. Як часто, діляться прочани у білих халатах, їм доводиться бачити горе матері, котра страждає через муки свого дитяти. Страждання не менше перенесла й Марія. Гості радіють з того, що їм пощастило побувати у місті, котре увібрало в себе безкінечно багато милосердя і гідності. Адже саме цих якостей так потребує сьогодні вітчизняна медицина. Сьогодні дійсно підтвердилося те, що нам, лікарям, треба бути більш добрішими, милосерднішими і нести любов Отцю саме постраждалим дітям і їх батькам. Знаєте, сьогодні якось переглянулося все життя. Сьогодні звернулася увага на ті помилки, які були в житті, а не може бути такого, щоб їх не було. Сьогодні повернулися обличчям до тих нещасних і знедолених, які є. І сьогодні є люди, які діти особливо потребують милосердя. Ми бачимо, навіть по телебаченню показують покинутих дітей. Дітей, яких треба приголубити, дати любов, ласку, не тільки лікування. І найдорожче – це спілкування. А під опікою Матері Божої, дійсно, це буде більш праведно і милосердніше.